Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми покажемо, як легко запекти в духовій шафі цілу курку, так, щоб вона була дуже соковитою та просоленою всередині. Підтримайте нас вподобайкою або можете задонатити для розвитку українського YouTube-каналу. Всі посилання в описі під відео. Перед приготуванням нам потрібно засолити курку. Тому беремо велику миску чи кастрюлю і наливаємо холодну воду, дивлячись від розміру курки. В нас курка вагою 1,5 кг. Води потрібно десь 2 літри. Тепер у воду додаємо сіль і розмішуємо до повного розчинення. На 1 літру води всипаємо 3 столові ложки солі. В цю воду занурюємо курку. Саме головне, щоб вода повністю її покривала. В цьому розчині курка має перебувати від 6 до 8 годин. Після чого солону воду потрібно злити і залити курку чистою водою на 30 хвилин. В процесі цих дій білок, який знаходиться в м'ясі, трохи змінює свою структуру. Тепер, коли курка буде запікатися в духовці, то волога з м'яса не буде так сильно випаровуватись, в результаті чого птиця вийде дуже соковитою. Далі дістаємо курку з води і обсушуємо її паперовими рушниками. Потім нам потрібно натерти її спеціями. Беремо вершкове масло і змішуємо зі спеціями, які вам до вподоби. Ми взяли суміш спецій до курки і додали трішки паприки та сухого часнику. Тільки при цьому не додаємо сіль, тому що м'ясо вже просолене. Таким маслом натираємо всю поверхню курки. Всередину птиці кладемо половину лимону та улюблені трави для чудового аромату. Далі зв'язуємо ніжки ниткою, перекладаємо на деко та ставимо в духову шафу розігріту до 100 градусів на 2,5 години. Залишається задати їх ростку скоринку. Для цього змішуємо вершкове масло, додаємо мед та соєвий соус, нагріваємо в мікрохвилівці, щоб розтопилося масло, і змащуємо курку. Розігріваємо духову шафу до 200 градусів, бажано з конвекцією, і запікаємо 10-15 хвилин до золотої скоринки. За цей час можна змащувати декілька разів. Спробуйте приготувати за цим рецептом, і це стане вашою найулюбленішою святковою стравою. Тільки погляньте, яка вона соковита і залишається такою навіть на наступний день. А м'ясо повністю і рівномірно просолене. Усім смачного!